Працювати літнім майданчиком закладів громадського харчування та таким розважальним послугам на свіжому повітрі, як, наприклад, дитячі машинки, прокат гіроскутерів, профільна комісія міської ради дозволила. Щоправда, лише після пом'якшення карантинних обмежень. Надати дозвіл, але дозволити розпочати роботу тільки після завершення карантинних обмежень, які введені там рішеннями відповідної комісії. Але вже зараз власники кафе та ресторанів зі складними конструкціями літніх майданчиків можуть починати процес монтування. Тим більше є такі заклади, які певний час треба, щоб змонтувати цей літній майданчик, там, де це не просто виносні столи, а де є якісь там монтажні роботи. Вони можуть, в принципі, після нашого рішення їх вже розпочинати, але запрацює цей майданчик тільки, коли карантин буде послаблений, коли будуть відкриті заклади громадського харчування. Прокат електросамокатів з'явиться у Чернігові вже цього року. Це приватна ініціатива. Відповідний дозвіл на його роботу надали члени комісії. Ми зараз на комісії надали дозвіл 23-му пункті. І за моєю інформацією, там найближчим часом у нас в місті також з'являться прокат електросамокатів за адресами, які вказані в проєкту рішення. Ну, це в центральній частині міста, в парках, скверах можна буде взяти такий вид, скажімо, транспорту, да, чи розваги. Серед бажаючих займатися сезонною торгівлею у парках, скверах та на вулицях міста на засіданні комісії провели аукціон. Саме у такий спосіб протягом кількох останніх років міська влада забезпечує рівні конкурентні умови для ведення бізнесу. Прохання для підприємців і тих, хто брав участь зараз, і тих, хто раніше виграв, значить, охайний зовнішній вигляд продавців, охайний зовнішній вигляд ядки, на ніч ми прибираємо там, де це передбачено рішенням. Щоб у нас був там порядок, чистота і зовнішній вигляд цього місця відповідав тим змінам, які відбуваються в Чернігові, щоб ми не відставали в цій сезонній торгівлі. Також серед вимог міської влади до роботи точок сезонної торгівлі і вчасна сплата податків, офіційне працевлаштування персоналу, наявність у них медичних книжок та охайного зовнішнього вигляду.